Вітаю вас у файному ранку рубрики «Поради експерта». І з вами Мар'яна Лебідь, дієтолог-нутриціолог. Сьогодні ми поговоримо про харчування для молодих матусь. Ця тема надзвичайно є актуальна, адже поряд з нею ходить багато хибної та застарілої інформації. У будь-якої жінки, яка нещодавно народила, викликає маса запитань, що саме їсти, коли вона годує свого малюка. І багато вважають, що це має бути надзвичайно строге харчування. Отже, ми сьогодні розвінчуємо міфи. Перший міф – дотримуватись суворої дієти. Харчування мами повинно бути здоровим, повноцінним та корисним, таке, як було під час вагітності. Адже молоко виробляється з крові та лімфи, а не з продуктів харчування, які вживає жінка. Тому усе, що позитивно впливає на організм матері, можна вживати її під час грудного вигодовування. Поступово включати продукти і дивитися на реакцію малюка, як він на них реагує. Суворе і одноманітне харчування може негативно вплинути на матір та саму дитину. Другий міф – їсти калорійну їжу, щоб було жирне молоко. Виділення грудного молока залежить від гормонів, воно не може бути за рідким або за жирним. Воно саме таке, яке потрібне вашій дитині. Також жирність молока абсолютно не залежить від того, що ви саме їсте. У країнах з низьким рівнем життя науковці проводили численні дослідження харчування мамів, які годують грудьми. І було доведено, що молоко жінки, яка не доїдала, було повноцінне по своєму складу і ідеальне для її дитини. Третій міф. Поки ми годуємо, ми повинні їсти дуже багато, щоб не пропало молоко. При виробленні молока організм жінки затрачає 500-600 кілокалорій. Якщо перевести це у продукт харчування, то це, до прикладу, може бути два великих печені яблука по 250 грам. Якщо під час вагітності була набрана надзвичайно велика кількість додаткових кілограмів, ви можете додавати лише 200-300 кілокалорій у день. Четвертий міф. Пити чай з молоком. Є багато народних міфів, як збільшити кількість молока. Серед них якраз саме і чай з молоком. Насправді жінці просто потрібно вживати належну кількість води. П'ятий міф полягає у тому, що певна їжа може спортити смак молока. Молоко у грудях не зберігається, не кисне і не пропадає по добрій волі, а також воно не утворюється з шлунку жінки. Тобто, якщо ви з'їли банан, лише малесенька мікродоза зможе пройти лактаційний бар'єр. Щоб дійсно вплинути на смак молока, людина повинна з'їсти 1 кг того чи іншого продукту. Народження дитини – це чудовий привід змінити своє харчування, якщо воно було далеко не ідеальним. Це піде на користь всій сім'ї або родині. Адже коли малюк підросте і ви включите йому прикорм, пам'ятайте, що дітки завжди приклад беруть своїх батьків. І у маминій тарілці завжди цікавіша і смачніша їжа. З вами була Мар'яна Лепі, дієтолог-нутриціолог, і до нових зустрічей у порадах експерта.